Мія Васіковська потрапила у поле зору Legendary Pictures, коли представники кіностудії розшукували актрису на одну із головних ролей у готичному хоррорі Гільєрмо дель Торо «Багряний пік». Через занадто напружений робочий графік від участі у проєкті відмовилась Емма Стоун, але кінотворцям вдалося швидко знайти їй заміну. Естафетна паличка дісталась саме Васіковській. На сьогодні зірка фільму «Аліса в країні чудес» веде переговори зі студією. І у випадку згоди Мія приміряє на себе образ молодої письменниці Едіт, яка раптово розуміє, що її чоловік насправді зовсім не той, за кого себе видає. Мія може доповнити ансамбль, який складається із гучних зіркових імен. Головні ролі у стрічці, від якої, як запевняють кінотворці, у глядачів застигне кров у жилах, виконають Бенедикт Камбербетч, Джесіка Честейн і Чарлі Ханем. Гільєрмо дель Торо запевняє, у стрічці обов'язково з'являться привиди. Крім того, він обіцяє від душі погратись із законами жанру, тож на глядачів чекає безліч сюрпризів. Зйомки «Багряного піку» розпочнуться у лютому наступного року. Прокатний графік стрічки поки не уточнюється. Пощастило знайти заміну і продюсерам «Чорної меси». Вони покладали неабиякі сподівання на участь Джонні Деппа у фільмі, але останній вибув із проєкту. Причиною цьому стало те, що стрічку не оцінили на Каннському кіноринку. І зрештою кінотворцям довелось значно скоротити і бюджет, і гонорар Деппа. Останній не пристав на такі умови і відмовився від зйомок. Тоді ж доля «Чорної меси» опинилась під великим питанням. Однак на порятунок картини прийшов Том Круз. Актор поки веде переговори щодо своєї участі, але західні кіноресурси запевняють, він дуже зацікавився історією ганстера Уайтлі Булджера, тож, скоріш за все, відповість згодою. Цікавий факт! За повідомленнями інформресурсів, попри переговори з Крузом, студія все ще не виключає імовірної участі Джонні Деппа у проєкті. Тож, яке майбутнє чекає на «Чорну месу», можна буде дізнатись зовсім скоро, адже зйомки мають розпочатись уже наприкінці літа.